версія, чому Іран таким поспіхом, так блискавично протягом доби, з використанням навіть екскаваторів, зачистив місце трагедії. Все поскидав в один ангар. Ну, очевидно, що головне завдання, яке переслідує Іран, це не стільки там об'єктивність розслідування, а максимально зняти з себе там підозри. І якщо за необхідність щось потрібно, можливо, питання більше додалося. Чому тоді так блисковично? Хіба це не підозра? Ну, можливо, підозра, але ж ви розумієте, що визнання, наприклад, за тим, що це була дійсно там іранська ракета, припускаємо, що ця версія вона може все ж таки бути, для них буде гіршим варіантом. Да, можливо, приховування і так далі, але про Сполучені Штати Америки можуть, зокрема, тиснути на Україну з тим, щоб почати, щоб вона виступила як сторона, яка фактично найбільше постраждала, можна сказати, ну, борт, який відповідно належить, з ініціативи міжнародного розслідування. Оскільки можна висловити до певної міри, було б недовіру Ірану, але ми бачимо зміну його позиції, оскільки спочатку заявляли про те, що спеціалістів Боїнга не будуть долучати і взагалі туди, значить, ці чорні скриньки не будуть відправляти. Потім заявили, що, будь ласка, готові долучити. Зараз вже заявили про те, що вони разом спільно з українськими експертами будуть здійснювати розшифровку чорних відповідно цих скриньок. Ну і так далі, показують певну таку відкритість. Ну і очевидно, що будуть ще брифін представиться, вже здійснюють. Власне, вже почали. Ви бачите, один місяць і два від місяця до двох, але ми знаємо, що якщо зробити це, як зараз таке модне слово, в турборежимі, то можна і протягом тижня. Але там є так, ж, вони тут... ж робили... Ну, частина втрачених даних, вони кажуть. Ну, вони не можуть це знати точно, тому що вони просто бачать, візуально оглядають ці скриньки і бачать, що ці от блоки пам'яті, вони мають певні фізичні пошкодження, що може призвести до втрати якось певний об'єм. Гаразд. Уже ж буде боротьба за те, щоб зняти з себе і відшкодування. Це теж важливе питання, яке буде поставати. Тому Іран зачищає, просто на очах зачищає сліди цієї аварії. А чим більше зачистка, тим важче докопатись до причини. Ну, дійсно, от як і пан Ігор каже, якщо розкручувати цю версію, якщо, не дай Бог, справдиться, бо це тільки наслідок комісії, роботи комісії це виясниться, так? Що все ж таки це були ракети іранські, то уявіть собі, в якій буде ситуації Трюдо, Меркель, всі вони, які сказали, що буцімто Трампу, що це твоя гра, і ми якби виводимо всіх своїх військовослужбовців. Там, здається, лишились тільки серби, хорвати і поляки на території Ірану і Іраку. З тих всіх натовських військ. Ті, які самі вважаються найдешевші в страхуванні. Але дивіться, ще може бути одна із версій, ну, знову ж така, не дуже підтверджена. Це могла бути дійсно відповідно якась ракета, це не обов'язково може бути відповідно ТОР, але випущена, наприклад, тим ж самим ІДІЛ. Терористами ІДІЛ, які могли, ми розуміємо, що на цьому борту, відповідно, там більшість це іранці. Попри те, що вони мають паспорт там Канади, але все одно це етнічно і очевидно, що перше навіть, можливо, громадянство не було. Ну, саме вони мешканці, відповідно, Ірану. Плюс там були представники західних держав. Ну, кому це може бути вигідно, кому це може бути цікаво. Ну, для ІДІЛу там все, що зв'язано з Заходом, погоджуюсь.